Для українців за кордоном. Історія співачки з Чернівців, яка займається благодійністю. Елані Москало професійно займається вокалом з дитинства. Дівчина підтримує своїм співом різні благодійні концерти. 7 років тому разом із сім'єю переїхала до Америки, де почала долучатися до подібних заходів. Я приймаю участь дуже в багатьох благодійних концертах в Чернівцях, в Києві, де мене запрошують. У мене ось друг, він був організатором великих концертів Чернівцях благодійних, де всі білети були розпродані і всі кошти пішли для онкохворих діток. З малкою Елані Москало виступала на різних конкурсах та фестивалях, де мала можливість познайомитись з зірками. Нині дівчина співпрацює з Джамалою, Потапом, Дариною Кочанджі та гуртом Набат. Перший, пам'ятаю конкурс, вони взяли на «Місяць краси Буковини». Так, це модельна агенція «Step by Step», вони взяли, я там брала участь. Це, можна сказати, такий великий перший мій конкурс. Ось, і потім мене почали брати різні конкурси, там я виграла гран-прі «Мистецький храм» в Івано-Франківську. Ось, «Зірка України» в 2016 році, також перемогла «Голос Каліфорнії» в 2017 році в Сакраменто, де ми також запросили. Елані – членкиня церкви «Сол Сакраменто», яка організовує багато благодійних концертів для мігрантів. Також її церква підтримує фонд, який займається протезуванням українських захисників. Це такий проєкт як «Парасолька», де дуже багато мігрантів за останній час. І вони приходять там і годують, і стрижуть навіть, да, різні послуги. І також і роздають їм їжу якусь. «Парасолька Ледіс» у нас також проєкт є в церкві. Також для жінок, для всього міста. Наразі Елані працює над випуском свого першого альбому та створенням нових пісень. Також дівчина й надалі планує долучатись до благодійних заходів. Вікторія Макайда, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал «Сі4».